Візуально, ну це точно машина з майбутнього. Прямо через нього перекидаєш ногу, таке враження, ніби на коня сідаю. Клас. Цей екран стає, по суті, управлінням плеєру. Ну це дуже класна фіча. А що це тут таке? Ви бачите цей кут? Я щось не був до цього готовий. А це в нас що? Це в нас холодильник? Ха-ха! Якщо електрокар, то електра. Це... От реально, чи хтось з вас міг подумати, що ми будемо колись говорити про те, що взяли Zeekr 001, китайську, по суті, машину, розроблену в Китаї, частково, звичайно, до якої доклалися шведи, спільно з компанією Lynk & Co, але, по суті, яка випускається від величезного автогіганта Geely, і що візьмуть цей Zeekr 001 і переодягнуть під європейський бренд для того, щоб це краще продавалося в Китаї. Бо в китайців є така особливість, що вони от прям дуже люблять і цінують європейські бренди, тому що це, звичайно ж, про якість. Європа – це історія. І вони купляють європейські бренди, зокрема і автомобілі. І ось компанія Audi з своїми Q2, Q4, Q5 та й Q6, які, скажімо так, легко провалилися в продажах, приймає рішення видозмінити свою стратегію продажів електромобілів та й, може, загалом автомобілів на ринку Китаю, на ринку Азії. І спільно з компанією SAIC Motors випускає ось це. Те, від чого ключ в мене зараз в руках, це нове Audi E5 Sportback. Так, Audi без кілець – це вже не Audi. Ну, типа, да, так воно і є. Насправді це Zeekr 001. Чому? Тому що випускається на заводі SAIC Motors. Батарея 100 кВт на кател з охолодженням і обігрівом. Мотор в максимальній комплектації Quattro, яка сьогодні є на огляді, 787 кінських сил. Точно так само, як і в Zeekr 001. Пневмопідвізка, все є в цій машині. Але візуально, як на мене, це величезний крок вперед. Тому що, ну, це точно виглядає як тачка з коміксів чи фільмів про майбутнє. Згадайте «П'ятий елемент». Вона ще не літає поки що. Але візуально, ну, це точно машина з майбутнього. З довжиною 4,88 і шириною 1,96 м вона при тому не виглядає гігантською. Хоча, ну, це дуже немаленька машина. І в спортбек-кузові або шутінг-брейку вона виглядає досить елегантно. Так, багатьом ці форми можуть не подобатись, тому що, ну, вони абсолютно нестандартні. Але подивіться на цю анімацію, наприклад, на тій самій задній оптиці. Подивіться на ці надзвичайні форми. Тут все продумано до деталюшок. Надписи Audi виглядають шикарно та інноваційно. Диски теж кидаються в очі. Подивіться на передню оптику, цю цікаву решітку, яка підсвічується знизу до верху повністю разом з значком Audi, який теж світиться. І так, ця машина їде за 3,4 секунди до сотки з запасом ходу, заявленим по версії CLTC 647 км. Але, знову ж таки, з досвіду по Zeekr ми розуміємо, що цей автомобіль на 100 кВт катлівській батареї зі своєю вагою буде долати на повному приводі, ну, не більше, ніж 520-530 км, якщо їхати прям в дідовському режимі, і 400 км в реальних умовах. Давайте більш детально оглянемо зовнішній вигляд, тому що саме він привертає найбільше уваги. І от задня частина, якщо дивитися збоку, ну, вона сумнівна, як на мене. Я не знаю, мені не дуже насправді подобається. Я розумію призначення цього спойлеру для того, щоб, звичайно, давати кращу стійкість кузову, але, ну, збоку цей спойлер якось, не знаю, забирає якоїсь витонченості саме задньої частини автомобіля. Досить роздуті широкі арки, звичайно ж, ручки виїжджають та ховаються. Дзеркала тут, до речі, звичайні, хоча це максимальна комплектація, але можна було взяти як доп. Опцію електродзеркала, точніше стрімінгові дзеркала, які би на окремих екранах всередині відображали зображення. Але для нашого ринку все ж таки звичайне дзеркало бокове, мені здається, набагато практичніше. Ну і подивіться на передню частину. Ось тут дуже красивий елемент, звичайно, для правильного руху повітря. Ну, це все додає якоїсь впізнаваності саме цьому автомобілю. Я не знаю, чи
тут можна сказати, що от вони прям вкрали, скопіювали, зробили машину ззовні, яка виглядає як вже якась інша. Ні. Це точно унікальний автомобіль та унікальний дизайн від Audi саме для китайського ринку. І, звичайно, Audi E5 має усі необхідні асистенти безпеки, присутній лідар, камери 360, отримання полоси, адаптивний круїз-контроль. Все це тут є. Але найцікавіше в цій машині всередині і те, як вона їде. По дверях тут, звичайно ж, максимальні комплектації флагшіп стоять електродвері, будь ласка. Тобто тут компанія пішла ще далі і зробила майбутній футуристичний дизайн не лише ззовні, але й всередині. Це неповторно. І це виглядає як дерево, навіть на дотик. І візуально це, напевно, шпон. Тут, звичайно ж, у нас Еко Алькантара. Вона приємна на дотик, акустика Bose, яка грає досить на непоганому рівні. Зверху в нас все обшито екошкірою. Вона не є м'якою, це тверда поверхня. Тут у нас механічне відкриття дверей. Так, ну що... Сідаємо всередину. І що, до речі, відразу кидається в очі, це широчезний поріг. Просто подивіться на його розміри. Прямо через нього перекидаєш ногу. Таке враження, ніби на коня сідаю. Ну і, звісно, вже не унікальна фішка, але вона тут теж присутня. Закриття дверей з педалі гальм. Воу, зупинися, ей! Секундочку. Так, я б не сказав, що ця машина комфортна. Але зараз спробую відрегулювати сположені сидіння під себе. Бляха, які екрани. Екрани неймовірні. Давайте я зразу вам покажу. Подивіться на цей величезний, суцільний екран. Вау! Це неймовірно. Тут, звичайно ж, у нас панель управління для водія, і тут величезний екран мультимедійної системи. А ось тут праворуч та ліворуч, власне, і могли б розміщуватися екрани для стрімінгових дзеркал. Але оскільки у нас дзеркала тут стандартні, то це місце просто заглушечкою закрито. Ще однією великою перевагою цього автомобіля Audi E5 над тим самим, наприклад, Zeekr 001 є наявність англійської мови вже з заводу. От просто машинка приїхала, кнопочку натиснули, на англійську мову переключили і все, готово. Що в нас тут ще цікавого є? Тут все повністю обшито алькантарою, неймовірна підсвітка, ambient light всередині, звичайно, з регулюванням кольорів. Тут використана тканина, подивіться, дуже красива тканина, класно поєднується в цьому інтер'єрі. Звичайно ж, це еко-тканина. І далі в нас тут проглядуються дерев'яні елементи, так само як на дверних картах. Вони тут дублюються на центральній консолі. Є бездротова підзарядка телефону ліворуч. І тут, подивіться, класна сенсорна панель, з якої можна керувати основним екраном. Тобто включення меню. По суті, це реально окремий екран сенсорний керування. Тут в нас величезний теж екран. О, іхао. Угу. Який включає нам асистента. Але, на жаль, цей асистент, звичайно ж, спілкується лише китайською мовою. Так, а що по керму? Дивіться, по керму, в принципі, все по стандарту. Тут, звичайно ж, у нас ліворуч управління круїз-контролем, праворуч управління механічні кнопки, до речі. Ага, такі вони дивні. О, є FM-станції, камон! Нічого собі, та, і це крутілка механічна. Прикольно зроблено. Праворуч у нас, звичайно, селектор руху, вперед, назад нейтралка, паркінг, ліворуч у нас управління фарами та двірниками. Ну, тут нічого нового, пікалка працює, все окей. Тут у нас кнопочка відкривання дверей, а це що? Ага, ні, стоп, це відкривання дверей, перепрошую. Закриваємо назад. Ага, а це просто кнопка блокування центрального замка, відповідно. Так і є. Тут зверху в нас, відповідно, аварійка механічна, кнопочка SOS, підсвіточка, яка включається сенсорно дотиком. Колір не міняється, здається, як це, наприклад, на Zeekr 7X реалізовано. Ну і величезна панорама. Подивіться, вона дійсно велика, повністю на весь інтер'єр. І вона в максимальній комплектації Flagship Quattro йде з газовим затемненням. Трошечки покопаємося по менюшці, бо воно виглядає, дійсно красиво. Тобто, по суті, і користувач, який сидить тут збоку, пасажир, може теж керувати собі. Вау! Ха-ха! Клас, це дуже круто. Подивіться, як гарно промальований інтер'єр цього автомобіля. Коли я переходжу, наприклад, на налаштування інтер'єру, там, припустимо, позиція керма, звичайно, це все керується, як і в Zeekr з кнопочки, але подивіться, наскільки красива картинка. Так, що тут ще по центральній консолі? Тут у нас 2 підстаканничка, місце для телефону ще одне, є, звичайно ж, центральний підлокітник. До речі, це прям з Zeekr забрано. Напа така сама, дуже схожа.
Сидіння красивої форми, дуже класний підголівник. Подивіться, він теж круто виглядає, футуристично і цікаво. Матеріал ось такий використаний. Це перфорована алькантара, еко-алькантара. Так, тут на екрані від водія відповідно відображається вся інформація з системи лідар. Звичайно ж, світлофори в нас щитує. Цією кнопкою можемо перемикати праворуч. У нас окреме віконечко, в якому можемо дивитися, наприклад, тиск коліс, або відображати інформацію по радіостанції, або ж який привід зараз включений. Як бачите, по стандарту у нас включений задній привід, а не повний. Ну і тут споживання середнє і так далі, і тому подібне. Ліворуч у нас інформаційні повідомлення і інформація по тому, скільки залишилося запасу ходу. Як бачите, на 51% показує 276 кілометрів запасу. Саме в цьому автомобілі в нас немає проекції HUD, тобто проекції на вітрове скло, хоча в максимальній комплектації мало би бути. Напевно, як доп-опцію просто її прибрали, або як доп-опцію не доставили, так само, в принципі, як і стрімінгові дзеркала. Але от, до речі, що великий плюс для такої машини – це наявність класичного дзеркала заднього виду. Гортаю менюшку, дивлюсь, що тут ще цікавого є. Бачу, що тут є Audi Link і є Apple CarPlay. Вау! Є Apple CarPlay, Audi. Дякую, молодці. Хоча, ну, знову ж таки, вертаючись до теми CarPlay і його цінності на сьогоднішній день в автомобілі, напишіть в коментарях ви, як вам все ж таки комфортніше CarPlay чи відкрита екосистема, як, наприклад, на BYD, де ви можете встановити, ну, прям будь-які додатки, а не користуватися лише картами і, по суті, музикою і все. Так, поки я переміщаюся на задній ряд, щоб показати, а що ж там цікавого є, хотів нагадати вам підписатися на наш YouTube канал, адже ми знімаємо крутий україномовний контент про світ електро та гібридних авто. І скоро буде ще більше цікавого та розважального контенту. Тому підпишіться, будь ласка, на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть комент. І не забудьте поширити це відео друзям. Адже чим більше назбираємо переглядів, тим крутіший контент в майбутньому зможемо для вас знімати. Ну що, давайте подивимося, що там для нас приготував задній ряд. А що це тут таке? Ви бачите цей кут? Я щось не був до цього готовий. Окей. Ну давайте сядемо. Мені прям це не дуже комфортно, якщо чесно. Місце для них нібито є. Місце для голови теж присутнє, навіть при тому, що я в кепці сижу, я не впираюся головою до самої стелі, але я не скажу, що мені комфортно тут сидиться. Хоча, коли бачиш оцю красу всю спереду, ну, можна і потерпіти. Нічого ексклюзивного позаду я не бачу. Так, є цікаві форми. От, наприклад, дефлектори. Бачите, не бачив таких саме дефлекторів, щоб вони так регулювалися в інших автомобілях. Є Type-C-шка, є підігрів сидінь, акустика Bose теж присутня, гарна підсвіточка, ті самі круті дверні панелі з деревом. Все це є. Але чогось унікального, як, наприклад, в Xiaomi U7 з планшетом, який витягається, ну нічого немає. Ну, але значок Audi, ну, красиво. Тут все таке м'ягеньке, оббите, все красиве, що з підлокітничком. З підлокітничком ось так ситуація виглядає. Швидкого доступу до багажнику немає. Є, звичайно ж, підстаканнички. Все по стандарту, 2 підстаканничка. І, до речі, виконані вони з досить приємного матеріалу. М'ягеньке, класно все працює. Тут без питань. Так, рухаємося далі. Що в нас тут? Тут, звичайно ж, у нас зарядні порти. Як вони відчиняються? Дуже просто. Електричний лючок. Тут у нас GBT AC. Так, це трьохфазка, виходить? З того, що я бачу, тут трьохфазний порт GBT AC. І тут у нас порт GBT DC. Тут, звичайно, лючок закривається. Давайте ще поглянемо на багажне відділення. Кнопочка в нас прихованого монтажу. Ось тут. Відчиняємо, будь ласка. Ай, красунька. І багажне відділення ось так реалізовано, все повністю оббито приємним матеріалом. Тут в нас немає подвійного дна, нічого під низом абсолютно не розміщується. Це просто, скажімо, технічне приміщення там. Є просто в нас значок аварійної зупинки. Ну, добре, поличка ще є. Розетки, 12 вольт є, а на 220 нема. Кнопки опускання, піднімання пневми нема. Пу-пу-пум. Ну і навіть закриття центрального замка з кнопки в багажнику немає. Ну і давайте ще подивимося під капот. Що там під капотом? Кнопка відкриття капоту у нас ось тут. Раз, два. Відчинили капот. Він, до речі, досить маленький насправді в порівнянні з довжиною цілого автомобіля. І дуже дивної форми сам капот. Він ніби обрізаний, бачите, ось тут. За рахунок того, що тут ось так реалізований передній бампер. Так,
А це в нас що? Це в нас холодильник? Ха-ха! Ні, це не холодильник. Це просто місце, де зберігається гачок. І, можливо, поміститься кабель. По кліренсу, от зараз вона в комфорт-режимі мала би стояти в найвищому положенні. 18 см, якщо не помиляюся, в найвищому положенні кліренс, а в найнижчому, якщо ставимо в спорт-режим, 14 см. Давайте я вам просто підзнімлю і покажу силует машини, як вона от виглядає в комфорт-режимі. Ну, така досить височенька. Я б навіть не назвав її спортбеком. Вона виглядає вже, як, знаєте, такий міський, типа, паркетничок. Але зараз ми її опустимо в спорт і все зміниться. Ха! Я знайшов Launch Control, будь ласка. Тобто, ось так, натискаючи 2 рази на кнопочку Dynamic вибору режиму, можна вимкнути Launch Control. Ах, шкода, що сьогодні мокра погода. Так, я опустив пневму. В Dynamic режимі вона прям дуже швиденько опустилася донизу. Ну, то це інший апарат. Це зовсім інший апарат, коли має опущену пневму. Подивіться, навіть в боковому вигляді силует виглядає набагато цікавіше, привабливішим. А видно, що кліренс суттєво змінився, точно ті 4 см різниці присутні. І тепер вона виглядає як справжній спортбек, шутінг-брейк, враження від водіння. І тут Audi E5 насправді дарує класні враження. Вона комфортна, так, вона довга, але вона швидка. Так, вона велика, але вона при тому м'яка завдяки своїй пневмопідвісці. І вона дарує комфорт, вона дарує і динаміку в динамічному режимі при своїх 3-4 секунди до сотки, ну нехай 3,5 і 230 км на годину максимальної швидкості. Тобто, якщо ми говоримо про драйверські відчуття водіння Audi E5, то тут однозначно нема на що нарікати. Вона комфортна, гарно керується, швидко їде, абсолютно усі, скажімо, потреби водія сучасного вона точно і абсолютно закриває. Так, і що в нас тут ще в камерах? Давайте 3D-режим. Він може бути прозорий. Ну, якість камер така, нормальна, нічого там екстра, сучасного, ексклюзивного в цих камерах, в принципі, немає. Але камери є. Ну що, час коротеньких підсумків про Audi E5. Дивіться. Це у нас максимальна комплектація на повному приводі і з пневмопідвіскою. До речі, тут навіть є підрулювання задньої осі, тобто входити в повороти на швидкості, в затяжні або різкі повороти буде значно комфортніше на цьому автомобілі. Ви бачили реалізацію такої опції, наприклад, в Denza N9, відео, до речі, про яке є на нашому каналі. Але там це все реалізовано було трішки інакше. Там більше фану, там можна робити танковий розворот, там можна крабічим ходом боком їхати. Тут ні, тут Audi просто дає можливість використовувати це в поворотах. Тут є пневмопідвізка, але регулювання я так і не знайшов. Чи це складність меню, чи може я не зміг розібратися, важко сказати. Так, тут є електродвері навіть з дотяжками, і це зручно і круто. Але, наприклад, багажне відділення під капотом, франк, ну, смішно. Відсутність масажу на задніх сидіннях для такої машини теж насправді досить дивно. Мало місця позаду і маленькі вікна для задніх пасажирів не дуже мені сподобалось. Але, тим не менше, візуально цей автомобіль просто викликає в мене особисто захват. Тому що хочеться на нього дивитися. Він нестандартний, він привертає увагу. Це точно щось нове, це точно те, чого люди хочуть. Це точно те, на що Audi ставить ставку. І не тільки в екстер'єрі, але й в інтер'єрі є багато крутих, цікавих рішень. Величезний екран. Так, до меню є самого питання, але це красиво виглядає. Я думаю, що люди, які будуть цим користуватися, до цього звикнуть. І це буде комфортно в тому числі. Тому я вважаю, що цей автомобіль точно заслуговує уваги. Я вважаю, що цей автомобіль точно в Україні буде користуватися попитом. І, можливо, навіть на ринку Китаю Audi таки зможе вийти на топові позиції і, скажімо, трішечки відновити своє становище після провальних продаж Audi Q2, Q4, Q5. Ось такий огляд у нас вийшов Audi E5. Напишіть в коментарях, як вам взагалі цей автомобіль, чи сподобався, які взагалі враження складаються від його зовнішнього вигляду, які враження складаються від його інтер'єру, чи це дійсно перевзутий, переодягнутий Zeekr 001, який по суті так і є. Чи все ж таки ви би вибрали Audi чи Zeekr 001? До речі, якщо поставити питання таким чином,
Audi ця і 5 футуристична, з класним, цікавим дизайном, незвичним, чи Zeekr 001 в 26-му вже рестайловому році, я думаю, відповідь очевидна. А яка? Напишіть в коментах на вашу думку. До зустрічі!